та номінанти чемпіонату першості Закарпатської області з футболу сезону 2011 року. Сьогодні всі ми, хто не байдужий до футболу, всі, хто вклав частинку свого серця у розвиток цієї гри, всі, завдячуючи кому футбол на Закарпатті розвивається і прогресує, зібралися тут для вшанування героїв чемпіонату та першості Закарпатської області з футболу сезону 2011. 11 місяців на футбольних полях області не зупинялося спортивне життя. Різдвяний кубок, зимова перший, суперкубок області, кубок області, чемпіонат та перший Закарпаття, Ліга чемпіонів Закарпаття, чемпіонат дитячої футбольної ліги, кубок Святого Миколая, першість та кубок області серед ветеранів та багато інших турнірів проходили під егідою Федерації футболу Закарпаття. Для них сьогодні заслужені нагороди, теплі слова та бурхливі овації, їм шана і повага футбольної громадськості нашого краю. Слово для привітання гостей та учасників сьогоднішнього вечора надається голові Федерації футболу Закарпаття Михайлу Ланюку. Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні на наше свято ми запросили кращих футболістів, тренерів, президентів і спонсорів клубів, кращих арбітрів та делегатів, кращих футбольних організаторів та ветеранів футболу. Для присутніх в залі команд Берегова, Мукачева та Поляни ця церемонія, можна сказати, привична. А от для футболістів Долого, Тереси та Хуста це відбувається вперше. Ви знаєте, що в цьому сезоні вперше за останні роки ми провели першість Закарпаття серед команд першої ліги. Ці змагання викликали великий інтерес у наших вболівальників і проходили так же напружено, як і матчі у вищій лізі. Сподіваюсь, що церемонія нагородження буде до вподоби представникам першої ліги і надасть їм натхнення до боротьби за перемогу у вищій лізі. Особливо сьогодні хочу привітати наших ветеранів, срібних призерів чемпіонату України серед ветеранів 45 і старших, та команду СК «Берег Віді», яка третій рік підряд стала чемпіоном області та гідно представляла наш край у розіграші Кубку України серед професійних команд. Я дякую вам. Я хочу сказати, святкування 20-річчя футболу України проходило набагато скромніше, ніж підсумки, які проводить сьогодні Закарпатська федерація футболу. Ми завжди будемо підтримувати закарпатський футбол для того, щоб вернулась, як було сказано, була слава закарпатського футболу. Всіх переможців, лідерів вітаю з закріпленим результатом. Бажаю їм, щоб вони утримались на цих п'єдесталах. А ті, хто цього року не зміг досягнути, створити їм нормальну конкуренцію, щоб вони не розслаблялись на своїм п'єдесталах. Святом вас! Переможець у номінації
Отримують ці кращі півзахисник чемпіонату області сезону 2011 року ставравець футбольного клубу «Поляна» Юрій Береш. Переможцем у номінації «Кращий гравець атаки чемпіонату області сезону 2011 року» став футболіст футбольного клубу «Беремінник» Сергій Сергеєв. Кращим тренером чемпіонату Закарпатської області з футболу сезону 2011 року став тренер спортивного клубу «Беремінник» Роберт Ноць. У цьому сезоні стати призером чемпіонату області було надзвичайно складно, та все ж таким завданням впорались підопічні Ігоря Свища та Іштвана Гайдуша, Івана Белащенця та Івана Доробецького. Їх команди «Беремінник», «Мукачево» та «Поляна» стали найкращими у сезоні 2011 року. Вища ліга, футбольний клуб «Поляна». Футбольний клуб «Мукачево». А зараз, шановні присутні, давайте ми повернемося у футбольний сезон 2011 року. Увага на екран! Говорить і показує стадіон «Дружба» Берегово Берексас. Здесь живет и готовится на все ответственные матчи трехкратный чемпион Закарпатья СК «Берегвидейк» во главе старшим тренером Роби Надь. Спортивное меню 2011 года. На старте «Берегвидейк» выиграл зимний кубок. А Кубок Закарпаття и Суперкубок мы передали другим, пусть почувствуют эту радость наши великолепные соперники. Кубок Украины. Христал, Херсон, вторая лига, 3000 болельщиков, внимание! Свисток арбитра, удар! Кубок Украины «Нафтовик», «Ахтырка», первая лига, 4000 болельщиков, внимание! Подача в штрафный майданчик, Сергеев, удар и гол! 16-та хвилина, Олег Теплий, автор першого голу у ворота команди «Нафтовик», «Ахтырка», яка, ще раз нагадаю, для того, аби оцінити всю серйозність... Кубок Украины «Металіст», «Харков». Премьер-лига, 8000 болельщиков, да, у нас была возможность, у нас был праздник великого футбола.
Крашевський! Крашевський! Андрій Крашевський, второй раз! От вам і піцу на лолото. Сергій Ярмір. Огар, огар, огар! Огар, нічого гейзе, то береді дійти. Огар, Роман, який... Мож фуг, як бедне лобдат. És Atya Úristen, 2-0-ra vezet a Metalist. Szirgi Köcsú. Sportivna pragulka Vengril. Tisza új város. Вторая лига, дружеский матч, но мы не стеснялись. 0-5, вот один из красивейших голов Дмитрия Саркиса. Саркис, вайон. Саркис is berúgja a gólt. А также мы приняли участие на международном турнире в Олгаре. Турнир «Тройка». Бетон. Песок. Трава. Шестнадцать команд. Пока по ходу мы разобрались в правилах игры, незаметно очутились на пьедестале с кубком и с главным финансовым призом на высоте. Мы выиграли и спели наш гимн. Пусть знают про нас и помнят нас. А чемпионат 2011 года мы так начали. Сергеев, Нейзюк. Óriási gól! Szergejem, Szergej! Gécinél a labda. Beadja a lányom, Géci is ott van, és ott van, és gól! Ohár Román! Oháros kerül a labda, a csapatkapitány hagyja, és Picur belővi! Szélre kerül a labda, és elmegy, és beadják, és száll a labda befele. És Krashevski! Krashevski! Krashevski, André! Mit védett a nagy kapus? Mit véd ez az ember? Что случится на мистической девятой минуте? Свободный! Gól! Hát ezt így kell csinálni. Megint száll a labda. De elmegy, ott van Hurka, Hurka! Gól! Szárkész pedig benyesi a labdát, Slivka. Gól! Slivka! Pohár Román, most add be szépen. Gyönyörű kalapács gólt láthattunk, pofátlanul, nem merek ordítani, mert itt csak egy okos profi játszik. Most jó ment el jobb oldalon, gyerekek, ki van bent? Nagyon jó. Óriási gólt felelt Slivka André, atya úristen, micsoda gólt. És elindul a Beregvidék kalapács venni felfel a tempót. Lukasuk itt van, hárma, négyen ott vannak, gyerünk gyerekek. Gyerünk is, elmegy Teplej, szépen beemelni. Teplej, gól! Teplej, elmetünk! Teplej, elment és okos gólt lő a Beregvidék a 20. percben. Lomága harcolt, és ott vannak Kozel, és elmegy a védő. És Kardos védett egy óriási! Bravo, Kardos! Avoti finish, i Rudavec maladec. Rudavec beadja a labdát hosszon a sarokba és bemegy. Gól! Atya úristen, micsoda gól! Kis Rudavec, Tarász Rudavec! No,
Мы благодарны болельщикам и игрокам Берег Видейка и всем, кто помогал команде в достижении успеха. В 2012 году нас ждут новые цели, и мы готовы бороться до конца во главе с президентом Игорем Свищо и почестным президентом Иштваном Гайдешем. Фаера Берег Видейк. Чемпион Закарпаття! Ура, ура, ура! Для нагородження чемпіонів Закарпатської області з футболу Вища ліга запрошується голова Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида, голова Федерації футболу Закарпаття Михайло Ланьок, а також депутат обласної ради Олег Адамчук. Футбольний клуб «Берег Відейк». Ещё Ишпан Гайдо, Шербак Георг Эмил, Найт Робер, Омбуди Гаврилу, Медвид Степан, Гарапко Максим, Железняк Олександр, Бара Степан, Левин Жов, Балацкий Володимир, Крашевский Андрей, Гордош Зотан, Гурка Михайло, Гейці Степан, Фіцур Роман, Азару Віталій, Корнутяк Володимир, Лукашук Володимир, Олег Теплий, Сергій Сергеїв, Ігор Колопач, Дмитро Саркіс, Іван та Андрій Словки, Роман Огар, Антон Карпенець, Тарас Рудовець, Доминник Балацький та Нойт Роберт. Чемпионату Закарпатской области футбол кубок.